Він утікав від війни двічі. Художник Олександр Жильцов у 2014 році з Донецька виїхав у Київ. Нині його прихистили митці з Ужгорода. Роботи створені були в Києві. От я їх вивіз оттуда. Ну, не всі, але кое-что вдалося вивезти. От і тут підвернулася така прекрасна виставка, можливість показати себе. Ну, риба – один із символів християнства, символ надіжди. От чорно-біле рішення, як би символ полярності, добро, зло, чорне, біле. Там є вкраплення красного, символ крові, тривоги. От, ну, риба смотрить в різні сторони, це символ надіжди. Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Букшая намагається знайти альтернативу роботі в умовах війни. Оскільки виставкова планова діяльність призупинена, музейники вирішили надати платформу для митців усієї України. Серед вимушених переселенців є багато творчих людей, зокрема і художники. Ми відкрили платформу для тих людей, які ще будуть перебувати, тому що ми бачимо, що біженці ще йдуть, багато вже пішли, але багато творчих людей просто тут зупиняється. Треба дати хоч площадку таку, де вони можуть показати свої роботи. Тобто, щоб ця війна не дала можливості забрати у нації саме основне творчий процес. І для цього ми складаємо цю платформу, показуємо роботи художників. Наразі виставка представлена роботами закарпатських та київських художників. Сучасний митець із Києва Андрій Сидоренко привіз роздруківки як своїх робіт, так і колег, оскільки оригінальні твори довелося лишити у майстерні. Ця виставка покликана підняти бойовий дух та згуртувати митців усієї України, каже Андрій. А зараз це якби така можливість зробити таку всеукраїнську виставку і долучитися до того, щоб все-таки дати якусь мотивацію додаткову і нашим Збройним силам України. І це, я думаю, що це наш такий культурний фронт, скажімо так. Мистецький, да. Куратор платформи «Закарпатський художник» Сергій Біба зауважує, що виставка буде постійно оновлюватися. За бажанням охочі можуть придбати роботи. Частина вилучених коштів спрямується на підтримку української армії. Ця виставка весь час оновлюється новими експонатами, хтось тільки ще допрацьовує роботи, можливо, вони трошки в такому сирому виді не закінчені. Ось цей проєкт ми не перші почали, тобто по всій Україні йдуть подібні акції. І ось і у Львові недавно відкрилася така творча група. Роботи будуть реалізуватися, так 50% піде на війну, тобто нашим захисникам, а 50% художникам. Художникам то теж досить зараз важко. Є митці, які лишилися в Києві, але змогли передати в Ужгород на виставку свої роботи. Одним із таких є відомий український художник Анатолій Криволап. На виставці представлена його картина «Карпатський пейзаж».